Не хоче їх написала Остапу Батьковичу, значить, листа офіційного. Через 3 дні ведмедиця в заповіднику Доможир. Мені зараз шлють фотокартки, це пройшло вже секундочку 4 роки. Там рай, у неї пенсія просто. Це, ну от, а ви кажете, проєкт чим пишаєшся? Ну от, човіха проживає, вибачте, свою старість в прекрасних умовах, у доспаді. І те саме, от, ну, коли такі речі трапляються, але от вони би, от Ірма Григорівна не розмістила би цю ведмедицю, і вони би дали її ту хрестину. І це збіг обставин, він не буває випадковий. Це завжди якась своя матриця, яка в потрібний момент чують і вмикають. От. І це так важливо. Тому вірте, у вас завжди з'являться союзники. Завжди. Дякуємо. Ну, я нагадаю, що я не єдиний модератор цієї зустрічі. У нас на одну Ірму зразу нас двоє. Це Олесь Барліг. Ну, насправді, це буде така модерація досить умовна, тому що мені здається, що Ірмі взагалі не потрібен модератор. Ірма може все так добре структурувати. Ну, але ми представляємо тут якби два типи людей стосовно фільму «Мої думки тихі». Ну, можна сказати, одного з найкращих фільмів 19-го року, а можливо і найкращого. 20-річчя тоді вже. Так от, Олесь Барліг, він бачив фільм, а я... Так, а я не бачив фільм. І от, напевно, спіч до таких людей, як я. Чому його варто подивитися? Що в ньому отого зарядженого посил? З чим ви виходите? Ну, був же такий момент, коли фільму ще ніхто не бачив. В чому посил фільму, з чим ви приходите до глядача? Скільки питань зараз. Я думаю, звідки підійти до цього всього. Ну, значить так, дивіться, коли ми в Карлових Варах взяли хрешталевий глобус за цей фільм, і ми розуміли, що... Ну, а щоб ви розуміли, на категорії А Україна не може презентувати і сама послати ту чи іншу стрічку на свій розсуд. Тільки вони можуть там обирати, певні експерти по фестивалях, яку стрічку з якої країни вони вважають і в яку програму війти. Звичайно, основна програма – це Number One, стратегія потрапити на таких фестивалів 15 в світі. І сьогодні, можу знову повторити, ми тішимося, що ми потрапили на пекінський зараз фестиваль, в основну програму. Сьогодні вже офіційно. От, тому це азійські ринки, ми йдемо вже на схід, на захід ми вже походили. От, то написала критики західні, європейські, що нарешті Україна потішила комедії, тому що ми весь час привозили картини про наші болі, проблеми, трагедії, встановлення нації. Ну і вони вже так звикли, що Україна приїжджає весь час жалітися. Ну, тобто, що яка я бита, нещасна, це. Ну, ці картини, безперечно, потрібні. А тут для них трішки шок. І таке враження, що як Болівуд зняв фентезі, розумієте? І то, може, якийсь цей. І тут Україна привозить гумор, який вона свої такі дещо недолугості, ніби так, як простюбує, але з такою якоюсь любов'ю. І вони дуже милі. Ну, по-перше, я би хотіла перше сказати про авторів. Я дуже рада, що мені пощастило бути тепер, можна сказати, середнім поколінням, може і старшим в цій компанії, цих дебютантів. Картина, успіх картини, безперечно, це 7 яскравих повноцінних дебютів цієї картини. Це сценарій, який отримав Золоту Дзигу цього року. Це Вікторія Кольченко і сам режисер Антоніо Лукіч. Це режисер Антоніо Лукіч, це головний герой, який грає мого сина Андрій Лідаговський, це оператор-постановник Єгоров Ілля і художник-постановник Маргарита Кулік,
Тобто найважливіші департаменти – це були дебюти, по суті. У нас був тільки звукорежисер досвідчений Сергій Степанський, дуже іменитий, дуже класний фахівець в кіноіндустрії. От, і Олександр Чорний – це монтаж. А от ці департаменти, для мене це було трошки шоком, коли я розуміла, куди я потрапила. Тому що я домовлялась на дебют з режисером. Потім, ну добре, ну актор – добре. Потім я на майданчику розумію, що оператор теж дебют, художника теж дебют, і в мене починається паніка. Думаю, о-о-о-о. Ну, а на Держкіно, коли картину приймали, і я вже заспокоїлась, картина є, хороша, сиділа, то я дізналася, що у продюсерів теж це був дебют. І я сказала, добре, що ви мені це сказали вже, коли фільм зробили. Ну, але я думаю, що на сьогоднішній момент до чого я кажу. І фільм «Додому» Нарімана Алієва, і Павло Остріков, і Роман Бондарчук, і Катерина Горностай, ціла плеяда, яка, і зараз Наталка Ворожбит вийде з дебютом як режисер «Погані дороги». Велика плеяда молодих кінематографістів у нас виховалася. Я дуже вдячна, що за ці 6 років держава усвідомлено зрозуміла, що кіно – це, можливо, один із доступніших і швидких атак на вплекання оцієї ідентичності до більшого, до великого глядача, до мас. І, в принципі, почали вкладати в кінематограф кошти не без провалів, не без невдач. Це треба розуміти, що це складна індустрія, це дуже складно. Тут задіяно дуже багато департаментів. Ми розуміти мали, де у нас, в чому проблема. Тому що кінематограф довші роки був в стагнації. І одна стрічка на 1,5 року – це не кіно. І біда старшого покоління, тому що цей простой напозначився на їх сприйнятті сучасності, яке має бути кіно сьогодні. І, на жаль, це все такі системні проблеми. Але ми нас догнали, і тільки за останні 3 роки ми перебували на всіх вже фестивалях 15 категорії А, і з половини з них привезли перші і другорядні премії. Останній рік «Атлантида» Венеціанська, Васяновича, «Кришталевий глобус», «Лозниця» бере в Карлових, в Канах. Ну, ми бачимо, наскільки, і зараз знову ми на Венецію, погані дороги, ми бачимо, наскільки ми серйозно пішли. Це дуже великий стрибок, і якщо хтось розуміє, про що я кажу, за такий малий термін, така складна індустрія і довіра Європи, і ми зараз починаємо копродуктивні з великими хорошими країнами проекти. Я сподіваюся, що цей початок буде покладено, і до нас зайдуть і виробники, і Netflix вже знімає в Україні. І дай Бог, і наша стрічка, до речі, теж можна поаплодувати моїм думкам, вони вибрані на HBO Європа. Ми будемо. Тому я тішуся, я відстоюю свою галузь. Я рада, моя юність пройшла без кіна, найкращі, можливо, але тепер я рада, що хоча б зрілість і далі, ну, сподіваюся, але ми будемо боронитися, вже це зламати дуже складно. Можна, якщо зайде задатися ціллю, що ми поскачемо ще вперед. І, звичайно, що я зараз знову в дебюті, я ставлю ставку на молодих, підтримую сталих середніх, старших, але вся зараз йде на нову генерацію абсолютно, тому що я вважаю, що Антоніо зняв як справжній патріот малої батьківщини Закарпаття, він сам Закарпаття, він показав цей край неймовірно красивим, незважаючи на те, що він десь смішний, ви можете бачити це і у себе, коли, наприклад, квітуча сакура, і тут смітники, і там порпаються люди, в поєднанні такого, але це зроблено без злості, без образи. Він приймає таку свою країну, він надзвичайно надає їй поетичності в цьому співі Крижня. Фільм дуже багатопластовий, він на поверхах здається ніби таким легким, там дуже багато змістів. Чому храм?
Що це перо? Що таке голос? Чому крижні відлітають в залежності від ступені стурбованості? Що таке батьківщина? Тут і переривання пуповини, коли доросліша дитина, і особливо мами всі знають, у кого, бо з дочками трошки інакше, хоча теж травматично. Но з синами жінка, вибачте, власниця свого сина. Для неї син трошечки її чоловік. Ну, тобто це, і коли він обирає свій шлях, і вона вже не може маніпулювати його думкою, вона старіє. Тобто обрізання пуповини – це така, привіт, старість прийшла до жінки. В неї втрачає. Поки син її власність, вона молода. Вона от, це справді дуже серйозно. І тут цей пласт – відносини мами і дорослого сина, який йде в самостійне, який з'являється свій голос. Це і батьківщина. Де є сенс поїхати, як багато нашого молодого покоління хоче емігрувати, бо втомилися від постійної оцієї стагнації. Чи все-таки тут заспівати цю пісню? Ну, словом, ви побачите, що таке думки, чому тварини в думках, вони мовчать, і чиї тихі думки, чому тварини показують завжди пряму реакцію, боляче, весело, добре, погано, а людина вміє маскувати, вона не завжди має вже сказати ті слова, коли вони дуже потрібні от зараз, ні. Ну, тобто, от тут... Тут дуже така історія, з якою ви переконана і посмієтеся, але і будуть моменти, коли вам захочеться подзвонити мамі, батькам або дітям своїм, провести з ними вечір. І вона тому і сподобалась, мабуть, багатьом в інших країнах. Картина вже має великий досвід подорожей. Тому що питання із цих різних пластів якесь близьке різним країнам. Якщо не культ мами, то от така історія про міграцію, якщо не це, то... Але вона справді, ми раді, що вона не кон'юнктурна. Знаєте, я вважаю, що сьогодні треба чесну історію розказувати, яка виходить. Тому що коли ми обираємо зараз якусь тему, яка тебе не перевертає зсередини, а ти раціонально підходиш, що треба зараз зняти про героя. Ну він в тебе не переколошматив всередині, він тебе не проїв, ти не можеш жити без нього, з цього героя. От фільм виходить сухий, а то її дуже, ну, не вистрілить. Має пройти через тебе, це має бути сенсом. От. У Антоніо ця історія, це його власної емпатії, зрілості, коли його якась недомовленість власній мамі була прожита, прописана, не, ну, звичайно, щось там є в базі, і от така штука зроблена. Тому я думаю, що чесне кіно, те, що і Наріман зняв, як те, що він як кримський татарин, свідок цього і зганяння їх з рідної батьківщини, в якій вони не встигли навіть ще впровадитись. Це боліло і тому вийшло. Я думаю, що стрічки виходять тоді, коли вони просто розривають автора і далі всю групу. Тому що коли я прочитала сценарій, я проридала. Ну, я читала від свого персонажа. Потім я прочитала її другий раз, я вже посміялась, бо я вже читала зі сторони глядача, що це насправді зі сторони смішно. Але воно мало би зачепити. Я одразу сказала, що давайте ні про що поки не це, я знімаюсь, я в справі, все. Тут навіть вже ще не говорили ні про всі ці супутні речі, ваші оплати, як ви працюєте, скільки днів, де знімаєте. Це все було похідне. З'явився матеріал, з'явилася можливість розказати, що для мене моя героїня. Я прекрасно знаю своїх однокласниць і старших дівчат з двору, з вулиці, зі школи, в перехідний цей період 90-х.
Я чудово знаю, скільки поїхало їх на заробітки, скільки їх матерів-одиначок. У мене багато однокласників померло від наркоманії. У мене багато було в рекетих цих бандах якихось. Це було час 91-й, 92-й. Це покоління оцих молодих людей, я знаю цю юність, і я прекрасно знаю, що це за жінка, яка виросла в якійсь одній системі координат, тим більше вона непоганий має достаток, вона, той ще з радянський, можна собі дофантазувати, що вона дочка там військових, які там були, можна дофантазувати, що вона там мала якусь освіту, а далі от працюємо на вихід, маємо таксистку, яка їздила по заробітках і от тепер працює таксисткою в цьому Ужгороді. І одна виховує цього, і сенс її життя – це цей Вадік. Отже, причому вона ще хоче молодитися, в неї амбіції були інші. Цей персонаж мені дуже відомий. Це таке покоління дівчат 90-х, я думаю, всі побачать. А про мрії, я можу зараз сказати, що мрії ще збуваються, це приємно. І в 94-му році я дуже любила слухати, власне, Spice Girls, цю річ «Viva Forever», але в мене в гуртожитку, я була на першому курсі, це відбувався ритуал, я вмикала касетник такий, і було «Spice Girls», я лягала, закривала очі, уявляла, що я знімаюся у фільмі про любов, у мене є такий кавалер, чоловік, про любов іншу я. А коли ми... Коли розглянулася купити права Spice Girls для «Мої думки тихі», я так мовчала, я боялась злякати це. Я, по-перше, не вірила, що можуть вони нам продати. І слава Богу, що ми встигли купити перед тим, як вони поновили в тур. Ми купили 2 приспіва і 1 куплет. Там все рахується кільцями. І вони ще не поновили склад в тур. Ми встигли, коли вони ще були в занепаді. То коли все-таки вони цю пісню відстояли, бо потім пішов постпродакшн, в мене там свої роботи почались, і я не знала, чи вони домовились, не домовились, але мені Антоніо скинув фінал картини, не хочу спойлерити, де вона звучить дещо в цікавому виконанні, в цікавій локації, і я просто заплакала. Я згадала свою мрію 94-го року і сказала, я хотіла зіграти про любов. Я зіграла про любов. Ти вирішив, що це буде мама і сина? Окей, але ця пісня є. От мрії збуваються. Тому все. Цінність фільму «Мої думки тихі» в тому, що він пропонує новий тип гумору для українського кіна. І саме в контексті цього його нема з чим порівняти. Коли нема ще згадати, а от що ще з таким ж гумором? Кров'янка, Припутні, Аркадія Непетолюка, от близькі теж десь сюди. Такі фільми будуть з'являтися, вони на часі. По-перше, я дуже рада, що цього року запускається, от ще раз про 90-ті, от 30 років має пройти, коли ми імпетуємо певний час. І дуже багато проєктів подано, коли нам було 15. Власне, зараз ми дивимося на цей час. Мене це збентежило ще, що Антоніо не тільки мама з цього часу, вона моя ровесниця Тетяна, а й його це теж цікавить, це його дитинство, коли маленький, народився. Це все. Але з нами теж отримала російська стрічка «Кришталевий глобус», «Бик». Теж про 90-ті, якраз оці кримінальні всі ці банди, це виживання молодих хлопців в цей час. В таких робітничих, це, здається, відбувається десь в такому робітничому, не в російській столиці. Тобто іде цікавість до цього часу. Я дивлюся, американці дуже зараз теж багато проєктів, вони це прощупують. Мені здається, Східна Європа надзвичайно от зараз готова. Вже без кон'юнктури переживши, зараз подивитися під кутом, що це було взагалі. В плані психологічного малюнку героїв і всього. Мені дуже цікаво. І я тому кажу, що є, і будуть з'являтися. Паша Остріков цікавий, подивіться, Міадонна.
короткий метр його чудовий, десь в цьому гуморному теж пласті. Ну, вони всі однокурсники. Ну, Аркаша ні, а Паша Антоніо. Там є прекрасний у нас Шилов Юра, він знімає документальне кіно, панорама, раджу вам подивитися, він теж з їхнього курсу, і він хоче зняти повний метр. Я думаю, що це люди, молоді люди, які виховалися, слава Богу, вибачте, не телебаченням, а хорошими, фестивальними і класними кіно світовим. Тому це до того, що якщо хто хоче вибрати собі сюди дорогу, то треба багато читати. Наприклад, я не відчувала різниці у віці. Мені десь іноді було навіть цікаво їх слухати і вчитися. Бо режисер, він повинен для актора стати ще й вчителем в момент впровадження історії. От, тому що навіть дослідити сама себе я не можу, а він зі сторони може. Як, чому там, Єрмачу, вас так дьорнулось, коли ви оце сказали, брова? У мене? Так, не знаю. Повторить? Ні, вже не треба. Вже. Мені здалося, що одна з ідей фільму в моїй інтерпретації глядацькій в тому, що дорослих людей насправді не існує, і всі ми діти, в якому б ми віці не були. І від нас часто вимагають бути дорослими, відповідати певним стандартам. І звідси стандарт нормального життя. Коли, а що таке нормальне життя? Насправді ніхто не знає, що таке нормальне життя. І, власне, чи можна сказати, що це дійсно одна з ідей фільму, що всі ми вічні діти постійно? Ну, десь так можна сказати. Особливо так, якби, що таке нормальне життя. Я можу показати тобі тільки, що таке ненормальне. Подивись на мене і зроби навпаки. Ну, так, тут є момент такої незахищеності, та, такої наївності десь, незважаючи там ніби. Але цей наїв є, ну, сцена, не будемо спойлерити, тільки з гороховим супом, вона абсолютно там, бабуся-дівчинка в цьому ліжечку вже, ну, зовсім не та жінка, яка з'являється на початку. Тобто, я дуже люблю трансформаційні персонажі, які трансформуються в щось. Я, ну, от як у музикантів є ця пікардійська терція, коли починаю в мажорі, закінчую в мінорі, і так... Коли персонаж заходить в одному, ну, я люблю стилі, там, трагіком, так, якщо там, щоб перейти з одного в другу якість. Ну, от любила завжди американські горки, розумієте? Отак от мені і персонажі подобаються, коли, або навпаки, з смішного в дуже сумне. І такі, я на такі сценарії одразу погоджуюсь, коли є трансформація. Не просто біографія, не просто доля, а трансформація така сина. Там найбільше можна закласти катарсисну штуку в цьому переході. Ще одне запитання, Юрій, передам. Мені здалося, що ще одна з ідей фільму в тому, що ми завжди невротично очікуємо на диво, що диво воно десь за обрієм, на нього треба полювати, до нього треба йти. Але диво насправді це те, що може бути щодня поруч, і просто іноді бракує очей, щоб це диво побачити. І мені здається, що герой, він приходить, головний герой в цьому фільмі, він приходить до того, що диво насправді завжди поруч. Так, ну це починаючи з сцени чорно-білої, яка як епілог іде, всі ці метафори з пір'ям, метафори мама Діва Марія, мама для мами Вікторія Бекхем на панелі машини, тобто, ну, така от справді. І навіть оця чорно-біла сцена, вони вірять, що оце великий такий сліпок, такий от здоровий, це молочний зуб Христа. Ну, це як копито від коня, знаєте. Тобто, які, ну, вірять вони щиро, тобто це вже задає певний градус гумору середньовіч, ну, з погляду там, можна сказати, так. Але якась ступінь довіри у цієї, що так, це грається на повному серйозі.
І мені ця сцена, я знаю, що дуже багато, власне, сцена з церквою на початку і в кінці. Ви зараз будете задавати, до чого були оці монахи середньовічні, коли закладається фундамент церкви, зрозуміло, там пір'я місяця з яйцями, ви мусите це знати, фундамент і... ну, вибачте, замусити, можете не знати. І артефакт якийсь, вкладається реліквія якась. І от, власне, в пошуках реліквії. І в кінці наш герой опиняється знову ж в храмі, вже добудованому сьогодні, сучасному. Не обов'язково це той, це може бути. Ну, просто от така зв'язка. І знову ми бачимо, всі ці атрибути йдуть в зворотньому шляху. Ну, він зв'язав свою картину. Він зв'язав через те, що людина, яка не змогла відстояти, потонула в своєму болоті, яка не змогла пройти цей шлях, в даному випадку угорський король. І це теж все фіксується, що коли ти тікаєш, лишаючи країну і військо на поле битви, ти тонеш. Тонеш сам особистісно. Тобто тут все не можна тікати від батьківщини, від мами, договорити. Мені взагалі дивно, що ця картина, цей сценарій, я дивуюся, написали вони в 23 роки. Тобто я дуже втішена, що це молоде покоління, воно таке інтровертне, можливо, але вони такі спостерігачі, дуже цікаві. Ну, вони спостерігають, але мобілізуються. Вони досить будуть потужний вибух, коли вони війдуть в фазу там батьківства, свідом там 35+. От. Мені подобається це покоління. Ну, от. Я рада. І я пам'ятаю нашу зустріч, можу вам тут смішну розказати історію, це дуже люблю цю історію. Наше знайомство з Антоніо, це можна просто знімати ще один короткий метр. Це правда дуже смішно. Отже, я коли мені потрапив цей сценарій, чогось не подумала, що автори сценарія і режисер-дебютант – це одна і та сама особа. Тобто, ну, якось неуважно, ну, нема коли, почала сценарій, хочу, їдем, знала, що молодий режисер, що дебют. Ну, те, що я приїжджаю, в мене в машині так само лежить сценарій тут. Я дивлюсь, зустрічає мене хлопчик такий молодий, малий хлопчик з таким же сценарієм в капюшоні. Мете сніг, лютий, а в мене була гламурна фотосесія. Ну, щоб ви розуміли, я от зараз мені наклеїти вії, зробити такий пінап, червоні губи. Ну, знаєте, плакати американські у Другу світову «Вертайся з побєди». Десь щось от таке було. Я приїжджаю в цьому вигляді, він стоїть, я вмикаю світло в салоні, і він потім мені сказав, що перше він подумав, як убрати ту тітку. А писав сценарій він на мене, але він не дивився ні Лесю Рому, ні які інші фільми, нічого. Він дивився інтерв'ю, щоб не вантажити себе образом. Він дивився, яка є в житті. Він дивився інтерв'ю, і його голос уже, коли він писав, він його вже на цей голос чув. І в нього, звичайно, шок, що це не той об'єкт, який... А я вийшла і кажу, подумала, що це асистент, кажу, ну, добрий вечір, йдемте до режисера, він, ізвініть, це я режисер. І тут шок в мене, думаю, як звідси звалить. Ми мовчки йшли там на цей в офіс, по сходах, мовчали, і кожен думав про своє, як позбутися одне одного. Ну, тобто, ну, далі ми розговорилися, я його досить довго розпитувала, чесно, майже не клянись мені на крові, що це ти написав цей сценарій. В кінцевому варіанті я сказала, так, ми нічого не будемо з тобою зараз спробувати, я завтра оце все змити, приїду, от така, як є, і ми почнемо сцену з гороховим супом, бо я її найбільше не розумію. Ну, тобто, я не знаю, як її, я не можу її зловити. Тобто все там мені зрозуміло, машина, все. От сцена з грохотом, вона як довершення, вона як завершення тої великої, але її тональність дуже важлива. От щоб не, ну, вона смішна, ну щоб не так от між дощечком пройти її. І от, власне,
І так у нас почалася співпраця. Потім привезли мені мого довгого сина, я подивилася. Подумала, може мене і за росту взяли в це кіно, бо він такий довгий. Це теж рішення, що це вже смішно, я і він вже смішно, вже рішення. Ну, Андрій виявився надталановитим, йому не треба було чого грати, він такий є в житті, йому треба було бути з собою. І думаю, що це правильне рішення, що грається Андрій Лідаговський, тому що тоді батарейка плюс-мінус, вона спрацьовує і перевертається там, де треба. Де мама віддає йому оцю поповину, відрізається, починає виростати чоловік. Із цього, не вміщаючи його ні в кімнату, ні в тамбур птенця цього такого. От, і, а мама починає ставати вже в спокою і зустрічати час, який є реальний, а не такий, як вона собі думає. От. Тому все тонко вивірено. Думаю, що це хороша школа, хороший старт, хороша родина. Хороша освіта і хороший смак вихованих класним в кіно. Це наше молоді кіношники. Я бажаю, щоб вони йшли далі і українські фільми проривали. І в нас всі знали, що написали, що нарешті з'явилося не схоже на російське, на польське, щось таке своє в кіно. І ми будемо. І це вже не поетичне кіно, яке ми. Я думаю, що воно теж має право бути як один із таких маркерів. Ну, нова українська хвиля. Але це хвиля. Нова хвиля, так, і нове якесь. Країна з такими масштабами, як наша, не має права не мати свого кінематографа. Це стидоба просто. У мене питання, Ірмо. Напевно, дилетантське. Тому що актор – це професія візуалізації внутрішніх смислів. Ну, як для мене, я так її розумію. Актор повинен все це показати своїм тілом, емоцією, очима. Ну, тобто оцією от мікромоторикою професії своєї. От, і от у мене питання, як ви працювали над цією роллю, скажімо, це внутрішній досвід, який довелося в собі видобувати, це спостереження за іншими чи моделювання героїні? Так, ну, скажімо, в «Бабі Прісі» я йшла з зовнішнього до внутрішнього, але внутрішня база була вже з вистави. Головне було перейти в режим кіноіснування. Це зовсім інше, ніж театр. І все-таки мені допомогла зовнішня історія, коли вся маска, все це було готово. І тоді я почала робити пластичний малюнок, про що я говорила раніше. Від бельма ока, як іде наклон хребта, відповідно, ви нагинаєтесь, щоб побачити, відповідно, ця рука не отримує кисень. Коли вона робить акт, яка йде, ну, вся ця пластика, вона відбувалася від зон. Тут в мене скорше йшла від внутрішній шлях, тому що я собі одразу промалювала картину машини, сцени. Для мене сцена в машині – це є сцена, від якої я мотаю фінал і початок. Тобто ви повинні знайти, це не обов'язково кульмінація фільму, це може бути кульмінація вашого героя. Ту сильну долю, яка об'єднує вас як Ірму і персонажа. Далі ви від неї вже вам легше буде розшифрувати. Вона має бути так само вам боліти. Я продумала собі, що мій Орест, ця сцена відбудеться в моєму житті. Я її візуалізувала вперед по часу. І мені отак от воно пройшло, що я нікому не потрібна. Ця фраза, все, вона стала на місце. Коли ви адвокатуєте свого персонажа, він стає суб'єктом ви, далі вам легше вже знаходити для нього звички, біографія, філії, фобії, там, не знаю, це вже ваше. Це мотивацію, заради чого ви робите цю жінку. Я хочу, щоб в цей момент кожен син подзвонив мамі. Я зараз не говорю, тут мама подзвонила. Для мене це важливо. Я хочу, щоб українська дитина вийшла з кінотеатру і подзвонила мамі. Це моя мотивація була в цьому фільмі. У Антоніо своя, у Андрія своя. Моя мотивація. І цей момент в машині, якщо я знаю, так в брамі було, що я хочу. Бездіяльність – найстрашніший гріх. Це фраза важлива сказати це всім, хто це почує. Ідіть і робіть, міняйте, але не сидіть.
От, власне, коли ви знаходите той момент, який ви солідаризуєтесь як особистість і ваш персонаж, все піде окей. Тому що, ну, але оцей момент є поворотним, від нього початок і фінал. Тоді, тоді воно і в енергетиці відчувається. Ви йдете вже на цю сцену, ви йдете. І далі ви просто її дозакривуєте. Але вона головна, і тому вона в фільмі не є кульмінативною. Але вона для мене є кульмінативною, да. І знову ж таки, кіно – це, по-перше, праця колективна, ясна річ. Тому що там, ну, не можна самому створити повноцінно це все. Це, ну, це зрозуміло, що це мистецтво колективне. І, крім того, це мистецтво в своєму створенні дуже процесуальне. Тобто, в театрі ти налаштувався, ну от як я це розумію, ти налаштувався, вийшов, виплеснув, пережив і здувся. А в кіно ж цього не можна робити. Тобто ти ж не можеш здутися, тому що кіно триває. І це, от як з цим працювати? Штамп номер 28. Мій найнеулюбленіше питання, що ви більше любите, театр, кіно? Є ще телебачення, ну і різні поточні іноді ці досвіди. Я їжу на гірських лижах. Я дуже люблю це порівняння, я вже його не знаю, скільки говорю. Просто це буде реально зрозуміти, бо мама, тато не працює. Дивіться, я їжу на гірських лижах. Це моє хобі, моє захоплення, мій син став. Я дуже рада, що він вже дуже добре їздить на лижі. У мене вся родина. Я вже дивлюсь на інші види, на дошку. Але я це люблю. Но є бігові лижі, є гірські лижі, є водні лижі. І всі вони називаються лижі. Так от, телебачення – це бігові лижі. Це не складні спуски, це довгі дистанції. Можуть бути більш-менш такі ландшафти десь фрагментами. Це 300 кілометрів, ну там серії ж буває, 206, 4, 12, там, 18. От. І ви себе розраховуєте. Це надзвичайно дисциплінує. Це надзвичайно треба знати, що в павільйоні ти готував сцену 57-му, а у нас там не приїхала якась деталь, будемо знімати 108-му. Ти маєш готовий бути, вскочити. Тому там не складні ландшафти, там ніколи нема таких навантажених персонажів, отак от. Ну, у нас ще Netflix не знімає, ну, надіюсь, що у нас будуть і телевізійні якісь продукти, вже трошки, вже вони починають щось амбітно пробувати. От «Кайдаші», я вважаю, Наталки Ворож будуть. Ну, в принципі, в більшості, ви ж бачите, телевізор, що йде. Маша любить Васю, Вася йде до Клави, Клава, ну і така вся, це і все. І, звичайно, що це більше така індустрія, і від телебачення вимагати там якоїсь культурологічної виховання це не будеш. І вони і не зобов'язані, це бізнес. Але це, надзвичайно, плюси. Дисциплінує далі, не втрачаєш орієнтуватися в камерах, коли їх 2, 3, 4. Ставати на точки, тому що це навчитися актору, тримати точку, тримати ракурс, особливо в крупний, коли крупний, середній. І середній знімається одночасно. Це класна школа технічна. Тобто, от, це важливо. Крім того, що ви робите персонаж, є дуже багато виробничої таких технічних історій, які надзвичайно важливі. І ніхто на вас час тратити не буде. 10 разів вам сказати, де зупинитись і залишатись в персонажі, і мало того повернутись, і знати, що стадікам облетів, і ти вже сюди пішов. Це телевізійна школа може цьому дати практику в таких от речах. Ну це бігові лижі. Якщо стати на бігових лижах на гірські схили, що буде? Ви вб'єтесь. Отже, кінематограф – це гірські склони. Коли це підготовка, це 2 місяці репетицій, це вивірення. Тільки в кіно передбачається дати репліку не партнеру, але ти знаєш, що композиційно ти даєш репліку, і кадр переходить на ялинку.
Вона дограє екстер'єр. Ти маєш дати цю репліку в гармонії з наступним кадром. Ти співпрацюєш уже із художником, оператором. Ти вже розумієш, який композитор готує на проєкт, пише. Ти розумієш, який він завжди настроєвий. Тому це вже мистецька штука більш. Тут уже складніше все. І коли ти з'їжджаєш, то ти, твоя партія, тільки коли прапорець. А решта ти їдеш, тому що тут зараз партія цього, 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 цього. Твій прапорець в поворот. Цього, цього. Ти далі тільки в гармонії. Це дуже важлива історія. Кіно дуже складне. Ну, якщо це не атракціон, бо атракціони теж такі в серіальні можна теж знімати. Це. Коли завантажений драматургічно, коли є тексти, підтексти, є оці от проблемності, які коли витягаються, коли це. Тому, власне, це гірські лижі для мене. Це вже складніша штука. А театр – це водні лижі, про те, що ви сказали. Тому що є третій об'єкт. Він кожний раз сьогодні по-новому. Може бути той же партнер, може... Глядач, це стихія, вода. Вода – стихія непевна. Штормить, рябить вітер по ній. Ви інший, ніж вчора. Ваш партнер інший, ніж вчора. Глядач інший, ніж вчора. Весь час сьогодні і зараз. Тут і зараз. Народжується і вмирає. Народжується і вмирає. Це акти, які тільки одночасно виходять. Тому вистава на виставу неподібна. Тому бувають провали, бувають успіхи в одній цій виставі. Все буває, це людський фактор. Це... От. Тому, власне, це водні лижі, тому що вода – це є ще один об'єкт, який впливає на всю цю історію. Це обмін живою енергією тут. От. Тому, власне, я розділяю чітко лижі, і треба просто не плутати, на яких ви з'їжджаєте. От і все. А люблю я всі три пари лиж. Бігові розглядаю як тренажерний зал, абсолютно схематично. Ще він дає заробити, він мало той ще дає тобі безкоштовно тренажери, тренуватися не втрачати, просто не можна в них зловживати, це інше. Там треба теж обирати. Кіно – це ваша олімпіада, і так само вода – це теж ваша олімпіада. Все. Дякуємо. Дякуємо, Ірмі. Нагадую, що сьогодні ми очікуємо усіх вас на перегляд фільму «Мої думки тихі» у сквері поблизу концертного залу імені Глінки о 20:00.